Дівчатка, всім доброго раночку, і хлопці також, і смачного всім сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні в мене на сніданок, то, що я вчора не хотіла, сьогодні мені схотілося. Пюрешка, почеревина смажена із цибулькою і грибочки. Воно одного кольору зливається, непонятно, де грибочки, де почеревина, ну нічого. Зато все смачно. Отакий салатик. Тут буряк, огірок, цибулька, олійка, солька, перка. Сірий хлібчик. У мене тут ковбаска, ну я не знаю, чи буду я ковбаску, чи не буду я ковбаску. Положила. Як спішила, торопилася так до вас. Так, і у мене чайок. Чайок чорний. Ахмат в пакетику. Меду додам. Лимон у мене тут є. Так, меду трошки. І у мене на десерт отакі глазуровані сирочки з кокосом. Чоловік мені свій дав. Я 6 штук вчора купила, він 2 вчора з'їв, щось йому з кокосом не зайшло. Ну, я знала, що йому не сподобається, ну, але ж він з'їв. Ну, можна там ще купити і з вишнею, і ще якісь там ванільні, мабуть, є. От. Так, дівчатки, всім вам щиро дякую за коментарі. От. Улічка Полтавчанка писала: Оксанка, а в тебе наче 10 місяців уже каналу. Думаю, йолки-палки. Я давай пересчитувати точно. 10, не 9. 10, 9, 10, 9, 10. Це в мене так вийшло. Да, дівчатки, вже 10. Через 2 місяці буде 12 рік. 13 січня. А 1000 нема. Обидно. Ну що. Почнуть тануть мої години. Ну, у мене там і багато. Не знаю, наскільки їх хватить. У мене багатенько годин. То не суть. Хай. От. І ще писала Міла, які це кормові буряки. Так, кормові буряки це для тварин. Корови, свині їдять їх. Мабуть, кролики. В общем, всі їх їдять. Ті буряки, вони здоровенні ростуть. Є жовті, розові, білі.